Затишна курортна Сергіївка на узбережжі Чорного моря. В ніч на 1 липня 2022 року селище прокинулося від потужних вибухів. З боку моря ворог випустив з літаків три ракети Х-22. Вдарив підступно. У цей момент люди відпочивали у домівках. За кілька хвилин пролунала повітряна тривога, але дістатися до укриттів встигли одиниці. Перша ракета повністю знищила будівлю місцевої бази відпочинку, друга влучила у сусідній корпус закладу, третя поцілила у 9-поверховий житловий будинок, що розташований поруч. Удар припав на нижні поверхи. Одним із перших на місці опинився працівник ДСНС Сергій Лісін. Каже, побачене шокувало. Частина будинку була зруйнована, палала пожежа і звідти лунали крики людей. Ніби якесь диво, чоловік згадує, як з першого поверху вдалося врятувати молоду маму із трирічним хлопчиком. Там були і металеві конструкції, були бетонні конструкції. Ми почали витягувати і, на щастя, дитинка була ціла та невредима. Це просто Бог, мабуть, врятував її. І на базі відпочинку, і у 9-поверхівці під завалами опинилися десятки людей. Каміння і уламки бетону змішалися з потрощеними меблями, склом, металом і заблокованими дверима. Все це терміново почали розбирати рятувальники разом з мешканцями сусідніх будинків. Всі як один стали на допомогу. Так, кому носилки? От носилки. На второму этаже там парень лежит. Берем этого носилку сюда носилку, быстро. Ми ставали цепочками, ми розбирали камінець до камінця для того, щоб добратися, ймовірно, до місця, де можуть бути люди. Дуже багато людей ми знаходили, які намагалися, мабуть, вийти, але із-за втрати крові або удара якогось уламка вони загинули прямо в коридорах. Під завалами бази відпочинку загинуло 5 людей, зокрема і 12-річний хлопець. У багатоповерхівці загинуло 17 людей – лікарі, вчителі, молоді батьки, звичайні пенсіонери. Серед них і Людмила Степанова. Її донька каже, минув рік, але емоції, ніби все сталося вчора. Я не знаю, як передати це словами, тому що це не передати словами. От в душі в мене просто розрив всього, і тут все кричить. Я не можу цю картину забути, це все, мені здається, це на все життя вже все. 38 людей отримали поранення. Антоніна Степаненка – мешканка квартири на 6-му поверсі. Жінка згадує, як після удару закривавлена повзла по коридору, сподіваючись на порятунок. Ось так вона виглядала того дня. Я була в цій кімнаті. Спала. Важка черепно-мозкова травма, контузія, поламані кістки обличчя, різке погіршення зору, шрами по всьому тілу. Сьогодні все це реальність жінки і навіть через рік після трагедії. У мене наслідки. Я оглохла. Дуже оглохла. Я чую звук, але я не розумію слова. Ну, дуже мене сильно болить голова. Дуже часто. Я не можу ходити. Я навіть дітям своїм не говорю. Коли вони мене питають, мама, як ти? Я кажу, все добре. Ну, мені дуже плохо. Мені дуже плохо. Я все рівно хочу плакати. Біда ще й в тому, що наразі жінка не має ані здоров'я, ані даху над головою. За рахунок держави пошкоджені квартири у будинку мали відновити, але поки що зведені лише деякі перекриття, вставлені двері та проведені комунікації. Тому людям, а це десятки сімей, немає де жити, і вони змушені винаймати хоч якийсь куток. Рік пройшов, а ну ви самі бачите, ну не зрухалось нічого майже. Ну, велике питання, чому так? Невідомо. Вони кажуть, то це июнь місяць, то це август місяць, то до нового року, до якого року? Ну, скільки це можна вже чекати? В селищній раді кажуть, гостро не вистачає робітників-будівельників, але головне – посилаються на недосконалі законодавства. Мовляв, постійно доводиться коригувати проєктно-кошторисну документацію, тому що під час вже затверджених робіт у будинку виявляються все нові і нові деформації. Тож просять державу задіяти якусь спрощену процедуру для таких випадків. Обоє зняли, підвісний потолок зняли, пліти в тріщинах. А ми вже провели процедуру по той проєктно-кошторисній документації.
і ми вже не маємо права виконувати ці роботи. І треба проводити новий конкурс. Проводити новий конкурс, це опять конкурс на проектно-кошторисну документацію, опять новий конкурс. Почали працювати, опять те ж саме повторилось. Сьогодні на роковину трагедії у Сергіївці відбулися поминальні заходи біля місць, куди влучили ворожі ракети. Що стосується розслідування злочину, то Офіс Генпрокурора повідомив про підозру у порушенні законів та звичаїв війни російському полковнику, який віддав накази про нанесення ударів. За даними слідства, метою атак було залякування, створення напруження у суспільстві та тиск, щоб змусити Україну піти на територіальні та політичні поступки. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.